Вони проїдуть 12 тисяч кілометрів Україною, аби подарувати своє мистецтво людям. Відомий гурт «Оторвальд» вирушив у найбільший для себе тур містами батьківщини. Чому наші люди всюди, музиканти, розпочали саме з Дніпропетровщини? Зараз ми почуємо від лідера гурту Жені Галіча. Добрий вечір. Розкажіть, що це за альбом ваш новий? Альбом «Наші люди всюди» побачив світ 1 вересня цього року. Альбом, який ми писали майже рік. Альбом, в якому ми змінили кардинально все, що було у нас до того. Всі рок-рифи і рок-музику ми поміняли на те, що зараз можна почути в альбомі «Наші люди всюди». Запросили спеціальну людину з Білорусі, якого звуть Кирило Матюшенко, і він нам допомагав створювати цей альбом. Хто підрахував, скільки кілометрів ви проїдете? Організатори туру. В нас є організатори, це «Концерт.UA» і «Свят.Промо», люди, які займаються концертною діяльністю, і вони, напевно, що підрахували, я так думаю. Я навіть не знаю, скільки ми проїдемо, але якщо вони будуть такі самі дороги, як з Києва в Кривий Ріг і з Кривого Рогу в Дніпропетровськ, я думаю, що далеко ми не поїдемо. Ви були вже у Кривому Розі, я так розумію. Так. А чому саме з Дніпра вирішили розпочати? Навіть не знаю, немає ніякого там логічного пояснення. Є міста, з яких ми починаємо, там, наприклад, Кривий Ріг. І потім по колу Запоріжжя, Полтава, Дніпропетровськ, потім там південь нашої країни, потім буде Західна Україна. Багато міст, 22. 22 міста і 23 концерти. Бо в Тернополі ми граємо 2 концерти в один день. Чи планується якесь нове відео на пісні з альбому, чи ні? В нас було відео на пісню «Наші люди всюди», лірик відео на пісню «Вирвана». І прямо зараз вже відзняли матеріал на пісню «Твой дух, твоє оружие». Пісня, яка стала саундтреком до фільму «Правило бою», в якому я знявся. І фільм побачить світ 24 листопада у всіх кінотеатрах нашої країни. Розкажіть. Ви не очікували, так, що я буду так швидко відповідати на всі ваші запитання? Ви думали, я готувався. Я розумію. Хто ж такі наші люди? От хто такі ваші люди? Чому вони всюди? Наші люди – це люди, які надихають нас, наші фанати, люди, які ходять на наші концерти. Хештег був створений задовго до написання альбому, ще майже в 2012 році. І всі ці люди, які нас підтримують і допомагають нам в створенні нашого матеріалу – це все наші люди. Наприклад, якщо ви будете сьогодні на нашому концерті, ви також будете нагороджені почесною відзнакою «Наші люди всюди». Але в цьому хештегу є і сарказм. Наприклад, ті люди, знаєте, наприклад, ви приїжджаєте за кордон і бачите, що якась машина з українськими номерами припаркована неправильно. І ти одразу думаєш, наші люди всюди. Я знаю, ви були у Туреччині, так? Чи ні? Я був одного разу. Ну, я маю на увазі із... Гастролями? Гастролями. Жодного разу не були. Були в Будапешті, були в Польщі. В Угорщині були в Берліні, і все. І ще плануємо їхати. Мабуть, брешуть в інтернеті. Так, що написали, що ми були в Туреччині і що? Так, що були з гастролями. Ну, знаєте... Спалився, я просто був в Туреччині і так голосно співав на вулицях. І я думаю, що вони думали, що я на гастролях. І як багато ваших людей у інших країнах, де ви були з гастролями? Багато. І саме тому ми плануємо весною другу частину туру. Вона буде європейською. Ми почнемо з Білорусі, потім буде Польща, Німеччина, Чехія, Літва та Латвія. І ще буде Грузія. І все це буде весною. А новий альбом фанати якось підтримують? Чи, може, є якісь фанфіки вже? Фанфіки? Це що значить? Ну, це наче як кавери. Так, звичайно. Дуже багато каверів на наші пісні. Люди знімають їх, грають під гітару, грають на клавішах. Є дуже талановиті наші люди, які співають і викладають все це в інтернет. Це дуже добре виглядає. Стосовно підтримки, в нас сьогодні було 2 автограф-сесії. Одна була в музичному магазині «Джем». Ми представляли новий альбом, який вийшов. Друга була в «Каравані». І було безліч людей, що там, вони приходять, роздруковують фотки, ми їм щось пишемо на тих фотках. Коротше, працюємо як можемо. От Ми з вами не познайомились, як вас звуть? Мене звати Юлія. Юлія, дуже приємно, мене Женя. Взагалі, ви плануєте для фанатів якийсь конкурс, можливо, створити? Тобто, як зацікавити більшу аудиторію?
Мені здається, що якщо ми будемо писати гарні пісні, аудиторія сама розкаже про ці пісні іншим людям. Створювати якісь конкурси і заохочувати насильно людей до чогось не дуже добре. Тому мені здається, що насильно робити так, щоб твою музику слухали більше, це не дуже добре. А от ви можете себе прорекламувати? Тобто, чому варто піти на концерт от сьогодні, щоб піднялись з дивану люди і побігли от швидко-швидко? Піднялись з дивану, ви мали на увазі зовсім іншу формулювання. Я розумію. Через те, що у вас прямий ефір, я, може, не зовсім тими словами, якими потрібно буде рекламувати наш концерт сьогодні в Дніпропетровську, але я хочу точно сказати, що якщо ви дійсно хочете знову відчути себе там 17-річною дівчинкою, навіть якщо вам 12, і хочете зробити такий величезний випускний бал, потусуватися, зробити велику вечірку, то вам обов'язково на наш концерт. Якщо ви хочете плакати і розповідати подружкам, що у вас нещасне кохання і вас кинув хлопець, вам на наш концерт. Якщо ви чоловік, який хоче попити пиво ввечері і втекти від дружини і дітей, які цілий тиждень його задовбували, вам також на наш концерт. Якщо ви політик, вам не на наш концерт, звичайно. А яка щільність ваших концертів буде? Коли плануєте завершити гастролі? Ми виїхали на 6 тижнів, декілька разів будемо повертатися на день в Київ, бо в мене зйомки, і завершимо тур 6 або 11 листопада. І потім ми летимо відразу 19 листопада в Польщу на фестиваль, а потім в Білорусію. Ну, коротше, десь там побачимося за рік. Тобто відпочинку не буде після... Відпочинок – це є гастролі. Для нас це відпочинок і насолода. Ми займаємося своєю улюбленою справою. Ми хочемо займатися музикою. Ми можемо займатися музикою. Ми можемо гастролювати. Ми як брівенські музиканти. Розумієте? А як будете презентувати кіно? Це ви будете чи без вас обійдуться? Ні, я вже буду в Києві. У нас буде прес-тур, присвячений фільму. І я думаю, що Дніпро також буде серед міст, які ми відвідаємо. І мені здається, що більшість акторів, ну, я точно, Даша Трігубова точно, Влад Микитюк, Льоша Шапарів, режисер фільму, ми будемо в прес-турі. І якось будемо підтримувати фільм, ходити і дивитися його щодня в кінотеатри. Будемо скуповувати всі квитки для того, щоб всі думали, що в цього фільму шикарний рейтинг. От по ефірах ходите ви. А що робить інша частина команди у цей час? Вона наполегливо працює, вони зараз знаходяться на саундчеку, виставляють світло, звук, роблять так, щоб концерт сьогодні був масштабним, величезним, і щоб всі люди отримали задоволення від нашого шоу. Тобто ви медійне обличчя групи, так? Наскільки розумію? Я красиве обличчя групи. Просто всі решти не дуже красиві і їх не пускають на ефіри. У вас же жорсткий кастинг. Ваш гример, коли гримує, він каже: так, секундочку, чувак, тобі потрібно трішечки поправити мармизу твою і потім тільки в ефір. А пацанам вже нічого не поправиш. І вони лишаються на своїх місцях. Дякую вам велике. Дякую. Вперше був такий неформальний у нас гість в студії. Серйозно? Так, серйозно. Я просто ще сорочку не зняв. Це був Женя Галіч, лідер гурту «От Орвальд». Дякую. Дякую.